У такі пекельні дні я з приємністю звертаюся до наших воїнів, на яких ми молимось, на яких ми сподіваємося і покладаємо всі свої надії сьогодні. Мене дуже вразив і розчулив вірш 17-річного Богдана Голова, хлопчини, який не рухається, з Коростишева, що на Житомирщині. Все палає у вогні, а я й досі живу. Уклоняюся вам, ЗСУ. Вранці сонце побачив і рідних усмішку сумну. Знов завдячую щиро своїм ЗСУ. Он летіла ракета, та не впала на дім, де живу. І за це я молюсь, ЗСУ. Хай колона рашистів іде у останню дорогу свою. Знаю, в пекло відправлять її мої ЗСУ. Слава нашим героям і усім, хто стоїть у строю. Ви найкращі, бо ви ЗСУ. Обіймаю кожного воїна, зичу їм перемоги. Бережіть себе, дорогі сини.